обусловлены долгом взявшихся студентов участников судового положения, еще должно быть проведение судового заседания после судового дебатии, безусловности названных усил. Прохода не запрещен. Сторона обвинувачення не заперечує, оскільки вказані особи були неясно, що не повідомлені про поважність причин свої ніякі не повідомили, тому вважаю за можливо розглядати справу без участі вказаних осіб. Думка захисника. Думка обвинувачення. Думка потерпілого. Согласен, можна продовжати дебати. Я помню, згодом ти більше, що потерпіли на місці ваша честь. Заседание судебности названных усек, как его предоставлено женщине продать участие в судебном деле, власть положила причинное продление до суда. Итак, все выходы до судебного дебатия, по поводу того, как прокурорного задержку, на вашем потерпевшем, так, до судебного дебатия, слово для выступления прокурора Федерации. Шановне судо. Проведено судове провадження за обвинувальним актом стосовно Олійника Валерія Анатолійовича у вчиненні останнього кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Судове провадження встановлює, що обвинувачений вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України на наступних обставинах. 1 грудня 2014 року близько 7 години 5 хвилин водій Олійник Валерій Анатолійович керував технічно-справним автомобілем марки BMW 316i, реєстраційний номер 27485NI. У денний час доби при ясній погоді рухався по сухій асфальтобетонній проїжджій частині по проспекту Жовтневому у місті Миколаєві, яка має по одній смузі руху в кожному напрямку зі сторони вулиці Лесі Українки у напрямку вулиці Ленинградської у своїй смузі руху зі швидкістю приблизно 50-60 км на годину. У цей же час по проспекту Жовтневому у місті Миколаєва зі сторони вулиці Ленинградської напрямку вулиці Лесі Українки у своїй смузі руху зі швидкістю приблизно 50 км на годину рухався технічно справний автомобіль Hyundai i30, реєстраційний номер VE6943VN під керуванням водія Зайцева. В салоні вказаного автомобіля на задньому сидінні перебували пасажири Зайцева, яка тримала на руках малолітнього Зайцева Вячеслава Євгеновича 22 листопада 2011 року народження. В районі будинку номер 428 по проспекту Жовтневого водій Олійник грубо порушив вимоги пунктів 2.3б, 12.1, 13.1, 13.3 правил дорожнього руху, а саме проявив неуважність, не стежив за дорожньою обстановкою, відповідно не реагував на її зміни, не обрав безпечну швидкість свого транспортного засобу, яка б надавала йому змогу постійно контролювати рух свого автомобіля та безпечно керувати ним. При виконанні зустрічного роз'їзду із автомобілем Hyundai i30, реєстраційний номер VE6943VN, під керуванням водія Зайцева, не дотримувався безпечного інтервалу, хоча повинен був та об'єктивно мав технічну можливість. Без необхідності частково виїхав на смугу зустрічного руху, внаслідок чого автомобіль BMW 316i, реєстраційний номер 274-85NI, своєю лівою передньою частиною зіткнувся з лівою передньою частиною автомобіля Hyundai i30, реєстраційний номер VE6943VN. В результаті дорожньо-транспортної пригоди малолітньому пасажиру автомобілю Hyundai i30 Зайцеву Вячеславу Євгеновичу були спричинені тілесні ушкодження, та він був доставлений до Миколаївської обласної дитячої лікарні, до 3 грудня 2014 року від отриманих тілесних ушкоджень помер. Вина Олійника підтверджується зібраними доказами, а саме протоколом огляду місця дорожньо-транспортної пригоди від 1 грудня 2014 року та схемою до нього, де зафіксовано, що дорожньо-транспортна пригода мала місце в районі будинку номер 428 по проспекту Жовтневому у місті Миколаєві в денний час доби. Висновка судово-медичної експертизи номер 2816 від 13 січня 2015 року, згідно якого смерть Зайцева настала в результаті закритої черепно-мозгової травми у вигляді перелому склепіння черепу субаркноїдального крововиливу з обою головного мозку, яка ускладнилась набриком та набуханням головного мозку. Висновком судової комісії транспортно-трансфологічної та автотехнічної експертизи номер 3244
3245 від 31 липня 2015 року, згідно якої зіткнення автомобілів Hyundai i30 та BMW 316i відбулося на смузі руху автомобіль Hyundai i30. Окрім того, вина Олійника підтверджується показами експерта, які надані суду під час судового розгляду та які повністю підтверджують провину обвинуваченого. Разом з тим, вина Олійника підтверджується показами потерпілого та свідків, які були допитані в ході судового розгляду. Вина Олійника в повному обсязі доведена комплексом проведених під час досудового розслідування експертиз та відповідно встановлено наявність причинного зв'язку між порушенням правил дорожнього руху та наслідками у вигляді дорожньо-транспортної пригоди, які потягли за собою смерть людини. Вважаю, що органу судового розслідування дії обвинуваченого Олійника кваліфіковано вірно за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, оскільки останній порушив правила безпеки дорожнього руху, керуючи транспортним засобом, що спричинило смерть. Державним обвинуваченням не вбачається обставини, які відповідно до статей 66-67 Кримінального кодексу України пом'якшують та обтяжують покарання обвинуваченого. Окрім зазначеного, при призначенні покарання необхідно врахувати вік, стан здоров'я, характеристику обвинуваченого, позицію потерпілих щодо міри покарання, відношення обвинуваченого до вчиненого. З урахуванням зазначеного прошу суд визнати винним Олійника Валерія Анатолійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки. Стягнути з Олійника Валерія Анатолійовича витрати, пов'язані з проведенням судових експертиз. Відповідно до статті 100 Кримінального процесуального кодексу України речові докази повернути власникам на зберігання. Цивільні позови підтримую у повному обсязі та прошу їх задовольнити.